Тетяна Агеєва бачила, як нові скульптури на площі Соборній встановлювали в суботу ввечері. Сьогодні вирішила роздивитися їх при денному світлі. Говорить, не розуміє весь сенс фігур, що саме намагався передати автор. Але такі зміни в місті їй подобаються. Автори закликають населення до здорового образу життя, до спорту, і є певна частина романтизму. Радість з приводу цього нового, того, що з'являється. Сподіваюся, це буде переважати в нашому житті. Ініціатором створення такої локації в місті виступив Максим Бревда і платформа «Мрій дій». Ідея виникла рік тому. Загальна сума проєкту складає 534 тисячі 40 гривень. Гроші збирали учасники платформи та за допомогою краудфандингу. Робота над створенням фігур тривала 8 місяців. Зараз ще додіялася підсвітка. Зараз ще робиться підсвічування, ще деякі елементи декору. Треба підключити відеокамери. Ми ще хочемо одну фігуру обробити спеціальною фарбою, силіконовою, прорезиненою. Щоб взимку не було неприємностей, близько тижня необхідно на підготовку. Кохай, мрій, прагни і дій. Кожна фігура втілює певну людську емоцію. Планують встановити біля кожної таблички, де буде QR-код, по якому можна познайомитись з історією проєкту і його значенням. Зараз ми хочемо зробити таблички для кожної фігури, де буде написано, яка саме дія, щоб не просто назвати фігуру, а привернути увагу до любові, мріям, прагненням та діям, щоб філософію якусь показати. Просто фігура – це добре, але коли закликає до чогось – це краще. Над виготовленням фігур працювала одеська група скульпторів. Один з авторів, Ярослав Зайцев, говорить, вага кожної фігури близько 100-300 кілограмів, тому їх закріпили тросами, щоб жодна не зашкодила глядачам. З процесами, механізмами та матеріалами ми вже мали справу з подібними образами. Скоріше, це було вперше. У формуванні загального образу і форми фігур проблем ніяких не було, навіть навпаки. На самому початку були затверджені макети. Перед встановленням на площі міста платформа отримала дозволи від Департаменту житлово-комунального господарства, Департаменту архітектури та містобудування тощо. Після офіційного відкриття зону зі скульптурами на баланс бере Департамент житлово-комунального господарства. Обслуговування необхідне. І так як це є подарунком місту, то департамент ЖКГ їх бере на баланс і в подальшому буде супроводжувати. Відбуватиметься прибирання території, сміття і відповідно поливання газону. Подальшому необхідно буде слідкувати за реконструкцією і за скульптурами, тому що в майбутньому вони переходитимуть у непридатність. Офіційне відкриття планують на 27 вересня. Тетяна Макушева, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.